солодким присмаком, в беззвучних нотах, схожа на світло юного янгола. Я твоя дівчинка, я не проти випити сонця, стати п'яною, бути з тобою єдиним голосом, вище над часом і понад водами, щоб цілувати тіло оголене, щоб віддаватися, не відходити, тільки послухай. Під нами дихає ціла планета, пробуджена, збуджена. Будь моїм світом, будь моїм сміхом. Будеш?